Всім привіт! Прийшов час познайомитися з налаштуваннями світу. Тобто світ – це те, що ми при рендерингу ось тут вмикаємо на задньому фоні. Отже, як нам налаштувати світ? Тобто весь оцей сірий фон, що навколо, ми можемо змінювати. Перш за все, є певні налаштування вже готових світів. Щоб у вас він відображався, вам потрібно зайти в рендеринг, в режим рендерингу, швидкого рендерингу. Далі зняти ось тут галочку, обрати, який ви хочете світ, і поставити ось, скільки ви його хочете бачити, на всю чи не на всю. Ну, ось таким чином ми бачимо наш світ. Також я неодноразово звертав увагу на рушій. Не Eevee, а Cycles вибираємо. І тоді у нас більш реалістично. Зараз я кубик ось цей налаштую, щоб він у нас був глянцевий і відбивав. Roughness ми прибираємо, Specular і Metallic додаємо. Ось такий залізний кубик, який трішки відображає. Тепер дивіться, ось тут ми прибрали галочку і накрутили, щоб було на 100% видно наш світ. Далі ми можемо поклацати отут різний, який є, поекспериментувати. Ось такий у нас є і так далі. І ми бачимо, як він відображається на нашому тому кубику, який ми намалювали. Також, коли ми працювали з текстурами, я залишав під відео покликання. Під цим відео я також його залишу, де скачати вже готовий світ. І хочу показати, як світ завантажити із малюнка. Тобто свій малюнок поставити на світ. Отже, налаштування світу відбувається ось в оцій вкладці налаштувань. І ось тут колор, ось тут якщо ми поставимо галочку і побачимо ось оцей сірий фон, ми цей фон можемо міняти трошки, яскравіше там, червоний. Якщо вам небо, ви можете ось тут десь небо відрегулювати, зловити тон неба, ну це десь, ну ось так, ось тут десь буде. Ну ось таким чином. Тобто у вас буде воно тим кольором, яким ви поставите. Тепер, яким чином ми можемо поставити картинку? Отут, де колор, ми натискаємо крапку і обираєте ось цей розділ. Після цього натискаємо Open і обираємо нашу картинку. Ну, припустимо, я виберу ось цю картинку. От ми бачимо, у нас поставився світ ось такий. Таким чином ви можете свою картинку. Якщо ви шукаєте через Google, то вам потрібно ставити найвищу якість. Якщо ми клацнемо, ось тут приберемо прапорець, то в нас будуть ось ці світи доступні. Ну ось таким чином ми регулюємо наші зображення світів. Чим довша по ширині буде ваша картинка, тим, звичайно, ваш світ буде глибше і оцей радіус якби вашої картинки, він буде як можна далі. Тому ось так просто ставиться світ. Саме основне в оцій кладці вибрати Cycles і знати, що під час рендерингу у нас ось тут стоїть галочка, в якій ми регулюємо наш світ і регулюємо, наскільки влаштовані світи будуть відображатися і чи буде відображатися ваш світ. Якщо відео вам стало корисне, ставте клас, ставте дзвоник, щоб не пропустити наступних відео.